Сотню років тому цю символічну могилу насипали мешканці села Товстеньке Чортківського району. Вони вирішили спорудити її тут на честь українських січових стрільців та воїнів Української Галицької армії, які полягли у боротьбі за незалежність України. Оця подія – це є відгук Чортківської офензиви. Після Чортківської офензиви почався відгук. І через це село духовно-патріотичний хорал, присвячений історичним дням свячення могили Сільської армії, вважати в хаті священика Блаватського і там відпочивали. Коли вони відступали, люди плакали за ними, адже знали, що на них чекає польська окупація, розповідає краєзнавець Юхим Макотерський. Тоді місцевий священник Іван Блаватський виніс пропозицію побудувати тут пам'ятку на честь українських вояків. Першу подібну могилу у Галичині зводило усе село Товстеньке. Її висипали за одну ніч українські патріоти. Люди в подолках носили землю, бо польська влада не дозволяла цього робити. На могилі встановили залізний хрест. А ще виготовили таблицю, на якій було написано «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Але поляки зразу вони схаменулися, розумієте? І вони вже не дали тої таблиці повісити. І ця таблиця була глибоко в землю під за це і там залишилася. От у мене є мрія з Львова хлопців пошукати, верніше позвати, і зробити пошук, а вдруг ми знайдемо ту таблицю, боритися, поборете, вам Бог помагає. За радянської влади могилу зруйнували, проте вже за незалежної України у 1990 році громада села відновила пам'ятку майже на тому ж місці. Цей символічний насип – це історія не лише Товстенького, а й України, яка багата моментами перемог і успіхів. І на цих перемогах та успіхах треба будувати сьогодення, впевнені у селі. Є багато людей, які пам'ятають ще частину, може не всю історію, але частину пам'ятають, де їм розказували діди, там прадіди розказували, як це все відбувалося. Тому що дійсно за одну ніч висипали величезну могилу, курган. І ми сьогодні, просто щоб не прийти, не мали права не відзначити 100 років. Подібних побудованих могил, на честь того, їх просто в Галичині немає. Вона має свою історію. Сьогодні відзначаємо дату 100-річчя, і тому сьогодні, звичайно, я переповнений емоціями, я задоволений від того, що свято йде в такому сценарії, як і планувалося. Ми багато попрацювали над тим, це буквально останній місяць, ми сиділи, як кажуть, з цієї території не сходячи. Аби відзначити 100-річчя могили, у Товстенькому організували свято. До його створення долучилися орендарі, підприємці, меценати та місцеві мешканці. Сьогодні звучала ця щира молитва устами від старого до малого. І я дуже дякую організаторам, які організували це прекрасне дійство. Адже ми маємо пам'ятати і сучасних героїв, і тих героїв, які великий шлях прийшли до нашої незалежності. Скоро ми будемо відзначати 30-річчя незалежності України. Дай Боже, щоб ті чорні дні не повторювалися в нашій Україні, щоб якнайскоріше минула війна, щоб не гинули наші молоді люди, але жила наша і процвітала наша вільна, незалежна, суверенна Україна.